Обезголовлений труп чоловіка дістали з річки Бешка неподалік Нової Праги Олександрійського району. Жителі селища розповідають, помітив його рибалка і повідомив у поліцію. Тіло було замотане в покривало, руки та ноги зв'язані мотузкою, на ній цегла. Джерела у правоохоронних органах повідомили СІБІН, що на трупі була куртка темного кольору, джинси і кросівки. За попередніми даними, тіло пролежало у воді близько півроку. Жителі селища також припускають, що обезголовлений труп міг належати новопрасцю, який зник безвісти на початку року. Поліція розпочала досудове розслідування, голову поки не знайшли. 17 червня на території Олександрійського району було виявлено тіло громадянина з ознаками насильницької смерті. Інформацію за цим фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». На теперішній час працівниками поліції проводяться заходи спрямовані на встановлення особи потерпілого, а також встановлення осіб, причетних до скоєння даного кримінального правопорушення. Вдруге за тиждень працівники Знам'янської міської лікарні влаштовують акцію протесту. Вимагають, аби на посаду повернули звільнену очільницю медзакладу. В понеділок зверталися до міського голови, проте той заявив, що свого рішення не змінить. Сьогодні півсотні медиків прийшли на сесію міської ради. Втім, працівників лікарні імені Лисенка на засідання не пустили через карантинні обмеження. Позицію колективу перед депутатами озвучив завідувач хірургічним відділенням Віктор Ставіцький. Эмоционально коллектив это все воспринял. И потому что мы такие же знаменчане, мы также переживаем и за свою работу, и за своих больных. Минулого тижня міський голова Знам'янки Сергій Філіпенко призначив на посаду директора лікарні Петра Іванова. Однак, попри багаторічний досвід, новий очільник далекий від сучасних технологій і реформувань, кажуть медики. Ми не проти нинішнього керівника. Діло в тому, що він уже в віці. А у віці він навіть не, я не знаю, як той комп'ютер залізти, туди флешку ввести, а він тим більше. Влаштовуючи протести, лікарі саботують роботу, заявив Сергій Філіпенко. Своє кадрове рішення вважає абсолютно обґрунтованим. Натомість звинувачує звільнену з посади головлікаря Вікторію Сільман у небажанні надавати медпослуги неповнолітнім пацієнтам. Дітей вона скеровувала в інші лікувальні заклади. Я просто написав нове розпорядження на підставі і в тому, що вона займається і відправляє, закрилися вони, астробірувалися від людей і відправляють людей, діти окремо. Для проходження. А зараз масово пійдуть діти поступати в заклади, а форму ніхто не відміняв. І так що потрібно їхати туди, а це вони внутрішньо ставлять крест на своїй лікарні. Натомість медики пояснюють, за новими стандартами Національної служби здоров'я без ліцензії не можуть лікувати неповнолітніх. Інакше їм загрожує кримінальна відповідальність. Перепідготовку пройти не встигли через карантин. Дітей до 18 років по вимогам нинішнім НЗСУ мають приймати лікарі, ті, в яких є спеціальність дитяча спеціальність, тобто дитячий хірург, дитячий лор і так далі. Не були получені ці сертифікати, тому що ну і всім відомий в країні карантин, тобто тут якби наші вини в цьому. Нету. Вікторія Сільман виконувала обов'язки директора лікарні 3 місяці. Давати коментар на камеру звільнена відмовилася через стан здоров'я. Проте у телефонній розмові наголосила, реформування необхідно продовжувати, аби міська лікарня стала опорною і могла б ефективно реалізовувати субвенції Національної служби здоров'я. Заклад має працювати і має надаватись допомога, має все рухатися вперед. Зараз об'явлені тендерні закупівлі на апаратуру для покращення надання допомоги населенню. Йдеться закупівля комп'ютерів для того, щоб покращити подання звітності за цей період. Тому якось щось міняти і пробувати. Якісь вектори дуже впливає на заклад. Ми конкурентні, ми маємо бути конкурентні. Журналісти СІБІН намагалися поспілкуватися з новопризначеним директором лікарні Петром Івановим. Втім, той просто втік. Ми ж приїхали заради вашої лікарні. Тим часом депутати Знам'янської міської ради пристали на одну з вимог працівників лікарні імені Лисенка. На сесії таки прийняли рішення про поновлення конкурсу на посаду директора медзакладу. До 25 червня комісія повинна обрати постійного керівника лікарні. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.
Попереджувальну акцію «Ні політичним репресіям» влаштували активісти у Кропивницькому. Під будівлею облдержадміністрації зібралися десяток містян. Заявляють, політику нинішньої влади не підтримують і вимагають її або взагалі змінити, або відкоригувати. Учасники акції тримали в руках плакати з надписом «Ні політичним репресіям» та зображення учасника АТО Андрія Антоненка, якого наразі підозрюють у вбивстві журналіста Павла Шеремета. За словами члена координаційної ради руху опору капітуляції у Кропивницькому Сергія Запорожана, військовий став жертвою саме політичних репресій. Людей переслідують під різними надуманими приводами за їхню патріотичну проукраїнську позицію. Це стало трендом, як модно зараз казати, напрямком руху нашої нинішньої влади «Слуг народу». Частина активних людей в Україні, які об'єдналися під громадським рухом опору капітуляції, заявляють владі і в Києві, і на місцях про те, що мовчати не будемо, про те, що в державі буде спротив. І, зрештою, якщо вони не зупиняться, то вони дочекаються чергового Майдану. Партію наркотиків вилучили правоохоронці у групи наркозбувачів Долинської. Збували психотропи четверо чоловіків віком від 28 до 40 років. Вилучили під час обшуків рослини коноплі, зіп-пакети із суцвіттям канабісу та метамфетаміном, пластикові трубки, пігулки екстазі, пристрій для вживання коноплі, пістолет, гроші та мобільні термінали. Нині вирішується питання щодо обрання особам запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. За результатами досудового розслідування та експертизи буде прийнято рішення щодо притягнення осіб до кримінальної відповідальності за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання чи перевезення наркотичних засобів чи психотропних речовин. Санкцією даної статті передбачено покарання в вигляді позбавлення волі від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Майже рік триває ремонт клубу у військовій частині 3-го полку спеціального призначення у Кропивницькому. Відновлюють його коштом обласного бюджету. Колись тут проводили заняття для службовців, а військовий оркестр давав концерти. Нині від старого приміщення, яке жодного разу капітально не ремонтували, залишилися тільки стіни. Військова частина з міста Старий Крим була передислокована в місто Кировоград у 2003 році. Принаймні, в цей період весь час тут ремонтні роботи не відбувалися. Ну, косметичний, відносний такий ремонт був. І до того часу також не було. Із жовтня будівельники встигли замінити покрівлю та вікна. Залишилося встановити підлогу, провести опалення, електроенергію, вентиляцію та відремонтувати фасад будівлі. Під час ремонту саме важче було це зняти старий дах, демонтувати для того, щоб зберегти цінність архітектури пам'ятки стін. На даний час ми це вже все провели. Деякі пошкоджені участки ми будемо їх встановлювати. А на сьогоднішній день це в нас ще зачистка фасадних стін. Це ще царські фарби, які дуже важко знімаються. У нас на сьогоднішній час вже таке не виготовляють. У відновленому клубі планують зробити основну залу міськістю на 400 людей. Тут проходитимуть виступи та заняття військових. Також облаштують брифінг-зал, відеозал для сімей військовослужбовців і класи для оркестру. Тут, де ви знаходитесь, там буде стіна основна. Тут буде оркестрова студія, музиканти будуть розміщені по ярусам. Це дає можливість регулювати баланс звуку. Диригент оркестру. І тут ще будуть приміщення для збереження майна і класи еротичної підготовки. Минулого тижня депутати обласної ради на сесії виділили додаткові гроші на ремонт клубу. Всього з початку року скерували майже 8 мільйонів гривень. На сесії, яка відбулася в п'ятницю, в ряді бюджетних рішень також було рішення про виділення 3-му полку спеціального призначення 4 мільйонів гривень для реконструкції їхнього будинку культури, точніше клуб, як вони його називають. Це другий транш коштів. Перший був виділений на початку року, вони ці кошти вже освоїли. Гроші, які виділили депутати обласної ради на клуб, військові витратять лише на ремонт. А от щоб придбати техніку, будуть звертатися до меценатів. Звичайно, гроші дуже потрібні. Ми зараз знаходимося на важливому об'єкті частини, тут де проводилися до початку ремонтних робіт, проводилися різні заходи. А поки в клубі триває капітальний ремонт, військові проводять заняття в польових умовах. Військовослужбовці не адаптовані до будь-яких обставин, і вони проводять заняття в полі як з практики, так і з теорії.
Відкрити вже оновлений клуб у 3-му полку спецпризначення планують 6 грудня до Дня Збройних сил України. Валентина Шаповал, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. За даними синоптиків, у п'ятницю, 19 червня, переважатиме погода з мінливою хмарністю. Вночі без істотних опадів, вдень невеликий короткочасний дощ, місцями грози. Вітер південно-східного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. По області вдень температура повітря становитиме від 26 до 31 градусу тепла, вночі 15-20 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький день повітря прогріється від 27 до 29 градусів тепла, вночі температура повітря коливатиметься від 16 до 18 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 13 мікрорентген на годину.